комітету. У нас звернення до президента запаковано, ми такий йому подарунок. Подарунок собі бити. Чекайте, ми хочемо замість цього приймання. Скривайте, ми хочемо, щоб це зробив президент. Скривайте лист. Окей, ми замість цього приймання, раз таки проблеми у вас з тим, щоб прийняти для президента. Я прийму, нехай відкриють. А чому? Ну, пробачте, це не для вас, це для президента. Чому ви маєте відкрити? А хто би відкривав? Президент. Відкрити лист. Ну, чекайте, знову ж таки, ви президент України. Ви перевірите, чи належить на голову, просто нужно проверить. А у нас немає оформлення зверху. Все, дякую. Ось це візьміть, будь ласка. А для чого це? Я так розумію, представник президента, дуже чемна людина. Ніхто не захотів збирати, зараз занесе в приймальню. Ну що зробиш? Це для президента, для того, щоб він вимив сміття з Верховної Ради. Нечемна дівчина, яка сидить за віконечком, закрила перед носом це віконечко, тому віддати не можемо. У нас президент починає спілкуватися з народом так само, як і Янукович. Навіщо залишати номери, на яких не беруть слухавки? Ми кинемо сюди це, а може мітла хоча б частково сюди пролізе. А скажіть, будь ласка, в чому сенс сьогоднішньої акції цих котів, мішків? Ці коти у мішках, вони символізують закриті списки. Це те, що ми отримаємо, якщо вибори до парламенту відбудуться за старою власне системою. І сьогоднішньою акцією ми хотіли показати, що такого не має статися. Нові перевибори мають відбутися виключно за новими правилами, які пропонує громадськість. Це відкриті списки, це зниження прохідного бар'єру, аби нові політичні сили змогли потрапити до парламенту. Це покарання за порушення виборчих прав і, безумовно, прозорість фінансування цих виборчих кампаній. Що відбувається зараз? Зараз ось такі гарні котики, так, няшечки. Це такі розрекомовані партійні списки. А насправді всередині цих партійних списків є різні люди. Є і нормальні люди, але через одного там стоять тушки, зрадники, корупціонери або якісь наближені там водії, масажисти партійних вождів. Цьому треба покласти край. І президент України, і більшість депутатів нинішніх партій, представлених в парламенті, вони обіцяли, що вибори будуть за відкритими списками. Багато країн Європи проводять вибори за відкритими списками. Сусідня Польща от уже 15 років це робить. І це означає, що виборці можуть впливати на те, хто саме зі списку стане депутатом, а хто так і залишиться кандидатом. Тому ми наполягаємо, що президент або вніс свій законопроект невідкладно з виборами саме з відкритими регіональними списками, або підтримав один з уже зареєстрованих проєктів 4906, 4906-1 чи 4906-2 і закликав Верховну Раду невідкладно прийняти цей закон.